Привіт, Україно! Крайнє поле соняшників наших. Соняшник Аракар від НПА Пілігрим. Посилання я заставлю в описі. Ну, як не дивно, але останнє, крайнє, як його правильно назвати, поле радує. І радує, я вам скажу, не слабо так. Що, ну по двадцятки, да, десь виходить? Ну, десь виходить по 20 центнерів. Ну, повинно бути, скажімо так, враховуючи натуру 410-420 і бункерну вагу, ну, приблизно по кубатурі. Закінчується вже поле, закінчується і соняшник. Ну, я не знаю, візуально зараз от йдемо ми за сонцем, а потім, я думаю, візуалку ще покажу проти сонця. Ну, є різні головки, є маленькі, є хороші, ну, в принципі, тих, що за 15 сантиметрів, їх набагато більше, ніж маленьких шляпок, які були у нас на попередніх полях. Був у нас аракари на інших полях, якби там було і 16-17 центнерів, ну, поле по забрудненості, якби було не грязніше цього, навіть, можливо, 10 трошки чистіше. Ну, тим не менш, висів там однаковий, все, якби, по-добре вам. Ну, тим не менш, якби, тут, виходить, двадцятка. Їдемо зараз 4-4,1 приблизно кілометри за годину, тому що, якщо давати п'ятерочку, ну, не встигає комбайн протрусювати. Палки, він, виходить, до 2 метрів приблизно, ну, 1,80 точно є. І, ну, такий густенький, все, тому, ну, на 5 кілометрах йдуть великі втрати. Ззаду, з решіт, тобто не встигає комбайн справлятися. Тому вирішили, ну, якби 4 кілометри їздити. Що ще? Ну, по чистоті там насіння все, покажу далі у відео, якби з вулиці, з бункера. Волога. Волога, декілька разів міряли, 8,5, 9,5, ну, 10 навіть не було. Отаке, 9, 8, там, до 10. 9,5 – це було саме більше, що я наміряв. Більше якби не було. Ну, по чистоті поля, якщо брати в поперек рядків, ну ось дивіться. Якби амброзії там чи ще щось вище соняшників і дуже густої тут не спостерігається. Працювали тут гербіцидом мотор і потім після спрацювання вже вирішили робити підгортання. Ну, підгортання таке собі було, якщо чесно так, середньої якості, скажімо. Ну, тим не менш, маємо те, що маємо. Як не крути, ну, навіть хай там 20 центнер не більше, ну, для звичайного неіменитого бренду, не за 6 тисяч мішок, ну, ви мене пробачте, якби. Ми в курсі тут, що у нас хлопці є косили по 8 і по 10 центнерів з сімки, яка коштувала по 6 тисяч мішок. Не будемо наголошувати, хто саме, ну, я маю на увазі, що саме за сімка, бо все рівно, якби, аудиторії Ютубу там особливо нічого не докажеш, не доведеш. Ну, ми і не прагнемо того. Показуємо так, як є. Те, що маємо, те і маємо. Як було, Шеннон давав 12 чи 13, там, ну, десь 13, грубо кажучи, вийшло. То воно так і є. А як тут ось 20-ка йде, то ми і їдемо 4 кілометри, і в бункері щось сипеться. Покраще так от. Ну, зараз спробую. Давай, давай. О. Ну так, непогано в трубу сипеться з урахуванням того, що 4 кілометри швидкість. Так, трошки з вулиці картинку. Сподіваюся, що щось почуєте. Ну або дивіться. Є отакі плями амброзії, як бачите, але, ну, не критично. В комбайні, можна сказати, не йде взагалі. Крупніше насіння тут, ну, от, відсоток крупнішого насіння тут набагато більше, ніж на інших полях. Можливо, на один дощик більше пройшло, не знаю. Не скажу точно.
вступаємо. Нормально. Нема ні валка, ні шляпок там. Ну що? Шляпка коли-неколи там ціленька випаде така, ну, зелена, з прозеленню. А так взагалі класно. Дискувати буде нормально. Оце такий вид зверху. Хоч би не поламати пластмасову кришу цю. Ну таке є, я ж кажу. Є усіляки, але і подивитися є на що. Амброзія засталася, не зрозуміло взагалі чого. Ну отак от плямами. Навіть не те, що там соняшника нема. Там, де навіть є соняшник, от якось... Вроді обробляли якби у фазу, ну, ой, не будемо фантазувати особливо чого, що, все рівно якби нормально, хай простріли є амброзії, але вони не вище соняшників, і я не думаю, що вони прямо там вплинули, бо навіть там, де є амброзія, головки нормальні. Вовчка немає, не бачив я вовчка тут на даному полі взагалі по аракару. Так, ну а тепер отак от проти сонця намагаюсь вам показати. Ось так, поближче. Може видніше буде. Ну є. Є і менше, є і більше. Так що ось так от. Ну, те, що на наступний рік ми від Аракару не відмовимося, це 100%. Може десь щось ще поекспериментуємо, не знаю. Але фаворитом Аракар буде... Безвідмовно взагалі, 100%, 150%, тому що і ціна посівмату відповідна, і врожайність, ну, 20 центнерів. Ну, ясно, може поле, що таке там, ну, це, виходить, що у нас там було? Ну, це перед соняхом пшениця, перед пшениця і кукуруза ж була, да? А там що перед кукурузою було? Тоже ж зернове щось. Ячмінь, по-моєму, ні? Ну щось не пшениця, по-моєму не пшениця. Тож ячмінь поганенький то був, пам'ятаєш, як ми його весною піддобряли, що поганенький він. Ну як, хоча він дав тоді ж до 30-ки, дав, ну там дивитися не було на що. Потім у нас була кукуруза, потім пшениця в минулому, а в цьому вже ж це ж зарихлили, виходить, все, і посіяли соня. Аракарчиці. Ну, коротше, на цьому будемо закінчувати. Ми теж, дай Боже, закінчуємо цю роботу соняшниками. А там будемо дивитися далі на кукурудзу. Дякую за перегляд. Посилання на НПА «Пілігрим» в описі. Всім до побачення.